Вітаю вас, друзі! В ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні у нашій студії ми говоримо про те, як минув перший тиждень навчання у загальноосвітніх школах міста Вінниці. Як місто в цілому підготувалось до 1 вересня на карантині. Скільки вчителям потрібно захисних масок на день? І взагалі, чий це клопіт, маска для дитини? Про все це сьогодні і говоримо з нами на скайп-зв'язку заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Галина Анатоліївна, я вітаю вас. Доброго дня вам, доброго дня всім нашим глядачам. Галина Анатоліївна, дійсно, 1 вересня на карантині такого в історії загальноосвітніх шкіл країни ще не було. Як місто готувалось до початку нового навчального року? Да, на жаль, ми живемо сьогодні в нових умовах. І ці умови непрості, непрості як для самих шкіл, їхніх колективів, так і для учнів, так і для батьків. Але є вимоги часу, і ми маємо їм слідувати. Ми, починаючи підготовку до 1 вересня, постійно слідкували за тими рекомендаціями, які дає Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я. Також напрацьовували свої алгоритми початку нового навчального року. Кожна школа планувала свій сценарій. Всі згадали, скільки є входів і виходів зі школи, як правильно організувати ці потоки наших школярів, щоб менше було скупченості, щоб в можливій мірі витримувати дистанцію. І фактично кожна школа розписала майже там через кожних 10-20 хвилин, як саме мають школярі потрапляти до школи. Ми знаємо, що в цьому навчальному році, на жаль, батькам і всім гостям школи було заборонено відвідувати приміщення шкіл, як в сам день знань, так і зараз, коли йде навчальний процес. Галина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, організація навчального процесу, без сумніву, потребує просто величезну кількість різноманітних дезінфікуючих засобів. А скільки витратили з міського бюджету? Чи всі школи забезпечені? Чи всього вистачає? Скільки взагалі масок потрібно одному вчителю в день? Це друге питання, а може і перше, найголовніше, яке було на такій повістці дня, порядку денному, коли ми починали готуватися до нового навчального року. За рекомендаціями ми придбали для усіх шкіл, усіх дитячих садочків, усіх позашкільних закладів всі необхідні дезінфікуючі засоби, усі необхідні розмітки, які потрібно для того, щоб зробити певну дистанцію, як в їдальнях, так і в коридорах шкіл. Якщо говорити більш конкретніше, то на ці всі заходи, на всі ці предмети було витрачено з міського бюджету майже 6,6 мільйонів. Це як у садочках, так і у школах. І всі засоби, які необхідні, були придбані. Це були і придбані безконтактні термометри, в деяких закладах бактерицидні лампи, килимки, просякнуті дезрозчином, дитяче мило, паперові рушники, антисептики для рук, засоби для обробки підлоги, засоби для обробки контактних поверхень. Всього на ці цілі, я вже говорила, з бюджету було витрачено 6,6 мільйонів, і це лише забезпечення для вересня місяця для шкіл, що стосується дитячих садочків, також
ці, ну, якби ми придбавали раніше, тому що садочки у нас запрацювали одна частина раніше, друга пізніше. Тобто цей весь процес контролюють як департамент освіти, так і контролюють самі керівники закладів, щоб всім було забезпечені, щоб учні цим користувалися, користувалися вміло. Завжди нагадують, що руки необхідно мити, що мило є, що є паперові рушники, що треба ними користуватися. Це зменшує, як ми знаємо за рекомендаціями, зменшує можливість інфікування. І це ми надіємося, що так збереже здоров'я наших діток і стане безпечним процес. Олена Анатольовна, хоча... станом на сьогоднішній день у місті Вінниця працюють всі дитячі садочки і всі загальноосвітні школи? Так, у місті працюють усі дитячі садочки, усі школи. У нас працюють і позашкільні заклади освіти. Але зрозуміло, що ми намагаємося зменшувати потоки, їх періодично розтерміновувати. І зараз працюємо ще над тим, щоб продумати, зважаючи на те, що діти масово йдуть, зрозуміло, в школу, ми потоки навіть класів, які є паралелями, намагаємося розводити по різним входам, по зменшеним урокам, не зменшеним урокам, а навіть не звучить сьогодні дзвоник в школі, а кожен клас має свій термін закінчення уроку, кожна паралель. Це щоб менше діти зустрічалися в коридорах. Тобто ми розуміємо, що не просто і вчителям, і адміністрації шкіл, і зрозуміло, що і батькам. Вони, напевно, зараз самі трохи запутаються, коли їхній дитині і як правильно бути в школі, до якого часу. Але ми вибачаємося за такі незручності. Все це робиться в межах того, щоб забезпечити безпеку учнів. Галина Анатольовна, скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що все ж таки у кожній школі є свій власний сценарій організації навчального процесу. Правила безпеки, алгоритм безпеки, він все ж таки сталий для всіх шкіл з огляду на рекомендації Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я? Чи школи вільні у своєму виборі, скільки входів до школи залишити відкритими, як розподілити потоки учнів, скільки разів дезінфікувати класи? Наскільки сталим є алгоритм безпеки? Алгоритм безпеки є сталим майже для усіх, але керівництво шкіл, зважаючи вже з ситуації в самій школі, тому що кожна школа має кількість виходів не однакову. Але для того, щоб все-таки зробити це дистанціонування, щоб продумати, як забезпечити, наприклад, процес харчування дітей в школі, як забезпечити так, щоб за столиками в їдальнях було не більше 4 дітей, ну, учнів, як забезпечити при цьому, щоб всі діти прохарчувалися, могли отримати харчування. Це все вже кожна школа по самій площі школи, по тим, ну, якимось особливостям, напевно, архітектурним, опрацьовувала, доводила до відома і батьків, і колективу, радились і думали, як це зробити найкраще. Ми знаємо, що є рекомендація, щоб більше уроків проводити на повітрі, і ми намагаємося, і бачимо, що і керівництво шкіл це витримує. Навіть ті уроки, які раніше дуже рідко проводилися на повітрі, десь в дворі школи, зараз проводяться в більшості, поки є гарна погода, на дворі, щоб у нас є для цього всі умови. Наприклад, в багатьох школах є реконструйовані стадіони, на які можна розвести декілька класів і провести там уроки. Тому все це продумується як керівництвом шкіл, так і це все погоджується з департаментом.
Для всіх нас це нове, але ми намагаємося створити умови найкращі, щоб це було безпечно нашим учням і колективам. Галина Анатольевна, скажіть, будь ласка, от молодша школа і старша школа – це принципове правило розведення їх у часі, їхнього алгоритму навчання, от особливості безпеки між першачками і учнями старшої школи, вони існують? Наскільки вони вагомі, як вони дотримуються? Ну, необхідно сказати, що що стосується початкової школи, то початкова школа сьогодні вся якби не має бути на дистанційному режимі навчання. Якщо з старшими класами ми ще можемо це, якщо є необхідність така робити, то з початковою школою вони всі навчаються з самого ранку, з 8-ї години. І перші приходять у школу, там, де є багато класів, то зрозуміло, що потоки класів розмежовуються. Хтось на 8, хтось на 8-10, хтось на 8-20. Тобто всі ми знаємо, хтось на там, 8-45. Все залежить від потужності школи, від кількості класів і від того, як краще дітям зайти в школу, як краще провести навчання, навчальний процес і потім залишити школу, щоб старші класи зайшли на навчання. Да, іноді батьки говорять, що сьогодні там друга зміна досить пізно повертається, але, на жаль, для того, щоб зараз є обмеження щодо кабінетних, ну, для старших класів вони раніше ходили по кабінетам, сьогодні вони всі знаходяться в одному кабінеті. І це також в деяких школах, де велика кількість дітей, навіть не вистачає класів, на жаль. Але ми продумуємо, як це робити. Кожна школа це чітко собі розписала і спланувала, щоб всім вистачало і місця. І як можна раніше, щоб діти поверталися додому, щоб це було не пізно для них, теж безпечно. Галина Анатольовна, не можу не поставити запитання щодо головного аксесуару гардеробу 2020 року – захисна маска. От чий клопіт, аби всі освітяни були забезпечені захисними масками? Скільки їх потрібно окремо взятому вчителю протягом робочого дня? І чий клопіт маска у дитини? Що стосується вчителів, то захисні маски ми придбали. І на весь вересень місяць в кожну школу, в середньому це по 3 маски для вчителя в день. Цього зараз ми вивчаємо, але, здається, вистачає. Якщо десь не вистачає, будемо регулювати ці питання, врегульовувати. Що стосується маски для дітей, то це клопіт батьків. І це рекомендація не наша, це рекомендації і МОЗу, і Міністерства охорони здоров'я. Якщо говорити про дітей, то ми знаємо, що в місцях загального користування дітки мають бути в масках. Що стосується там уже самих процесу самого навчання, тобто на уроках, в класах, вони можуть бути без маски. І також, якщо говорити про вчителів, то всі місця загального користування і сам процес має бути відбуватися в масці. Зрозуміло, що іноді дуже важко, ну, десь вчителю і показати емоції, які треба іноді показати, викладаючи той чи інший предмет. Але це вимоги часу, і ми маємо їх виконувати. Звикаємо. І без сумніву, вимоги безпеки. Галина Анатольовна, я дякую. От загальними правилами освіти на карантині ми з вами більш-менш розібралися. Давайте спробуємо перейти до предметного прикладу. Днями
Власне, без попередження, Вінницький міський голова Сергій Моргунов побував у загальноосвітній школі номер 25. Скажіть, будь ласка, що виявила така раптова перевірка Вінницького міського голови? Я думаю, що вже всі вінничани бачили, школа повністю готова до такого адаптивного карантину, до такого адаптивного навчання, скажімо, навіть так. Ми бачили, що процес в їдальні повністю готовий, є всі необхідні засоби захисту, є всі дезінфікуючі засоби. Сергій Анатолійович дав ще додаткове доручення, щоб більше вологого прибирання було, хоча по нормативу у нас визначено, скільки має бути вологих прибирань, але зрозуміло, що чим більше, тим краще. У цій ситуації зайвих мір перестороги просто не може бути. Так, це все здоров'я дітей, тому зайвого тут бути не може. Я впевнена, що і самі вчителі, і колективи, найперше, хто зацікавлений в тому, щоб в їхніх закладах було безпечно, щоб дітки не хворіли, щоб був постійний навчальний процес, щоб дітям дати ті знання, які їм необхідні. Тому я думаю, що це не перша така, не остання така перевірка міським головою закладів. І ми знаємо, що зараз є вимоги Кабміну, які будуть створювати такі мобільні бригади, робочі групи, які будуть перевіряти заклади на наявність засобів дезінфікуючих, на те, щоб були всі розмітки, була витримана дистанція. І ще раз скажу, що, напевно, це не дуже просто, але ми намагаємося це робити і виконувати все те, що на користь нашим дітям, що на користь колективам, щоб саме основні дітки були здорові. Да, завдання педагогів – навчити, але сьогодні завдання педагогів ще і забезпечити безпечні умови навчання. Галина Анатольовна, скажіть, будь ласка, якщо от загальноосвітню школу номер 25 можна назвати гідним прикладом забезпечення належних умов якісної освіти на карантині, то чи можемо ми сказати, що теж саме про інші загальноосвітні школи міста або принаймні про їх більшість? Що стосується... Не буду вже повторювати, що стосується самих нормативів чи алгоритмів, скажу, що кожний заклад їх напрацьовував спільно, обговорюючи, радячись із департаментом освіти і департамент освіти з департаментом охорони здоров'я. Також у нас напрацьовані алгоритми, якщо буде випадок, а ми розуміємо, що повністю, бути впевненими, що такого не станеться, ми не можемо, і ми вже бачимо, що вони є такі випадки. Тому і батьків просимо, коли дітки вдома, коли тільки збираються в школу, придивіться до своєї дитини, як себе почуває дитина, спробуйте виміряти температуру. Тому що ми розуміємо, що діти, вони, як правило, більше безсимптомні, безсимптомно хворіють, але все рівно в середовищі, де є різні дітки з різним імунітетом, треба це все спостерігати, моніторити. І ми дуже просимо батьків звертати на це увагу. І краще дитину залишити вдома, поспостерігати за нею. Навчання надолужиться десь, якусь і навіть консультацію додаткову дадуть педагоги. Але саме основне – це сьогодні здоров'я дитини. Це тому, правда, Галина Анатоліївна, давайте нагадаємо всім нашим глядачам про те, що, друзі, дійсно, якість освіти на карантині – це наша спільна справа і наша спільна відповідальність. Не варто думати лише про те, що всім забезпечить місто, все зроблять вчителі. А, дорогі батьки, не забувайте, що ваша зона відповідальності не менш важлива.
Галина Анатольевна, якщо ми заговорили про батьків, не можу не запитати і ось про що. Час від часу нам всім батькам учнів загальноосвітніх шкіл доводиться здавати якісь символічні гроші на потреби школи, на потреби класу. І це абсолютно нормально. Однак, з урахуванням майже 7 мільйонів гривень з міського бюджету, які були спрямовані на забезпечення безпеки освітнього процесу в загальноосвітніх школах міста. На що не мають здавати гроші батьки? На все на те, що виділено з міського бюджету, батьки категорично не мають здавати кошти. Це слова і доручення міського голови Сергія Анатолійовича. І хочу сказати, що кожний керівник закладу, чи то садочку, чи то школи, знає, що буде, якщо буде знайдено такий факт і його підтвердження цих фактів, він буде нести персональну відповідальність і буде мати догани за те, що кошти передбачено. І Сергій Анатолійович у своїх коментарях не разу говорив, що на наступні місяці ми також будемо з міського бюджету виділяти на це кошти. Тобто наші школи повністю будуть забезпечені усім необхідним, що стосується вимог протиепідеміологічних. Тобто, і ще раз повторюсь, що не потрібно здавати кошти, наприклад, там на термометри. Всім дітям, коли вони заходять у школу, роблять термометрію. Якщо ще там виявили бажання батьки убезпечити своїх дітей в окремому класі купити термометр, ну, я вважаю, що це іноді зайве. Однак цивільна країна, є батьківський комітет, вони можуть вирішувати, якщо так, то так. Але якщо вам говорять, що немає чогось у школі, наприклад, там мила в кімнатах гігієни чи в туалетних кімнатах, чи, наприклад, паперових рушників, чи немає чим мити підлогу, витирати меблі, це все забезпечує міський бюджет. І я хочу, щоб батьки конкретно звертались або до департаменту освіти, або до мене особисто з конкретними випадками, де не вистачає. Є у нас такі звернення, і ми на них реагуємо. Були звернення по 16-й школі, ми реагуємо. Були інші звернення. Можливо, десь не все розповіли батькам. На жаль, ми не можемо сьогодні запросити батьків і показати їх, що є це все в школі. Тому що навіть міський голова відвідував школу не в навчальний час, а поза уже навчальним часом, для того, щоб перевірити дійсно, що є в школах, який є запас цього необхідного. І я думаю, що кожна школа сьогодні може показати, що вони забезпечені. Галина, одне уточнююче питання. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день посада медичного працівника – це ледь не посада номер один у загальноосвітній школі. Чи у кожній вінницькій школі є такий працівник? Так, у кожній вінницькій школі, у кожному дитсадочку є працівник медичний. Є спеціально обладнані окремі, не бокси, а такі ізолятори, де не в всіх школах вони були. Зараз, перед початком навчального року цього 2020-2021, ми зробили такі ізолятори, щоб у разі, що у дитини десь піднялась температура, чи необхідно визвати батьків, чи швидку допомогу, батьків повідомити і визвати швидку допомогу. Дитина іде в такий ізолятор, там з нею знаходиться медичний працівник і повністю супроводжує дитину. Ну, нагадаємо ще, мабуть, про те, що це одна із головних вимог Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти для початку навчального процесу. Що стосується медичних працівників, то, на щастя, у школах наших вінницьких
Вони завжди були, ми їх не скорочували. Вони були у штаті шкіл, дитсадочків. І деякі, наприклад, ми спілкуємося з колегами з інших міст, вводили в штат шкіл медичних працівників. У нас вони завжди були. Тому ми тільки проходили вони навчання, десь спілкування з Департаментом охорони здоров'я для того, щоб зрозуміти такий алгоритм, як їм діяти в такій ситуації, коли, можливо, буде у дитини або підвищена температура, або якісь прояви. Так само, що порадити і працівникам чи харчоблоку, чи працівникам школи, чи педагогам, як правильно поводитися в такій ситуації. Галина Анатоліївна, у нас залишається всього декілька хвилин, але я поставлю два останніх питання і попрошу про можливості коротко прокоментувати. Перше питання. Скажіть, будь ласка, в цілому, перший тиждень навчального процесу у загальноосвітніх школах і дитячих садочках нашого міста. Що він показав? Ми можемо безпечно рухатись далі? Ми зобов'язані безпечно рухатись далі. Тому що від цього залежить і навчальний процес, і саме головне – здоров'я. Здоров'я діток, здоров'я педагогів, тому що педагоги теж, якщо випадуть на лікарняний, то не буде кому навчати. Тому ми зараз продумуємо, які подальші будуть кроки. На жаль, без дистанційного навчання ми, напевно, не обійдемося. Але перший тиждень показав, що з чимось ми справились, з чимось треба коригувати щось. Як говориться, багато чого нам доводиться робити вперше. Перше – вчитися, десь консультуватися з колегами, думати і навіть дивитися, як працює це в місті побратимі нашому, в Кельці, як їхні дітки сьогодні навчаються. Тобто, щоб все-таки, якщо ми говоримо, що Вінниця – це європейське місто, то ми хочемо, і щоб в освітньому процесі ми теж були європейцями, щоб дивилися, як вони свій процес навчальний організовують і, можливо, якісь раціональні такі питання, які можна сьогодні примінити і в наших школах, ми намагаємося це вивчати. Спілкуватися кожного дня з керівництвом шкіл, це департамент чітко виконує, обов'язково слідкуємо за тими, хто, на жаль, ми ще раз скажу, що від цього не застраховані, тому що, напевно, має перехворіти кожен вінничанин, чи там кожен українець, чи кожен там... Так говорять фахові медики, зазначаючи, що, на жаль, COVID-19 ще довго нікуди не зникне. Так, і тому ми сьогодні слідкуємо чітко за списком тих, хто за лабораторними дослідженнями має, став ПЛР позитивним, має уже хворобу. Ми думаємо, як правильно зробити, щоб не наражати інші колективи. Я ще хочу сказати, що багато дуже батьків звертаються сьогодні про групи продовженого дня. Хочу звернутися, що це не завжди можливо зробити, і це неправильно. Сьогодні такі вимоги, що, на жаль, звести дітей в одну групу продовженого дня з різних класів – це наражати їх на небезпеку. Тому що якщо в одному осередку була інфікована дитина, то прийшовши дитина в інший осередок, тільки розповсюдить це все. Тому створити ту кількість груп, яку бажають батьки, на жаль, ми не можемо. Я розумію батьків, що це додаткові якісь проблеми з тим, де діти дитину, коли батьки працюють, чи нема з ким залишити. Але давайте не забувати про те, що все ж таки головний слоган сьогоднішнього дня – безпека понад усе. Так, безпека понад усе і здоров'я дітей –
понад усе. Галина Анатоліївна, залишається хвилина, можливо, дві, але я не можу не поставити вам ще ось таке питання. 2020 рік ще довго в уяві кожного з нас в першу чергу буде асоціюватись саме із карантином, саме із пандемією, саме із небезпекою для життя та здоров'я кожного українця, кожного городянина, мешканця міста Вінниці. Однак 2020 рік – це і рік успішного виконання Вінницької стратегії розвитку 2020. Скажіть мені, будь ласка, наскільки виконання цієї стратегії допомогло нашому місту втримати свої позиції, як економічні, так освітянські, так і медичні, у різних галузях лідера серед українських міст і безпечного і комфортного міста країни? Ну, я скажу, що, напевне, вже більшість вінничан бачили і щорічно чули, хто цікавився тим, що стратегія Вінниця-2020 фактично десь на 90-95% виконана. І це кожного року ми бачили в тих роботах, в тих заходах, які проходили, в тих, напевно, якихось капітальних ремонтах, в тих реконструкціях, в тих облаштування скверів там чи якихось зон відпочинку. Якщо говорити про школи чи про медицину, то зрозуміло, що ще дуже багато є роботи, але ті питання, які ми ставили, що нам треба збільшити експлуатаційний вік використання наших шкіл. І фактично ми до цього підійшли. Ми опрацювали проектну документацію, ми зробили термомодернізацію шкіл. Зрозуміло, що ще є багато питань. Але ці питання – це вже питання завдання стратегії 2030. І ми, опрацьовуючи її, розуміємо, які подальші кроки. А ті кроки, які перед собою ставили – і розуміли, що це потрібно на даному етапі, вони виконані. І, напевне, те, що це все було планомірно і продумано, і забезпечено з року в рік, дало нам сьогодні можливість десь акумулювати більший ресурс і зрозуміти, що сьогодні, на жаль, вимоги часу 2020 року складні. Треба більше, напевно, звернути увагу на охорону здоров'я, але при цьому не забувати, що для того, щоб був ресурс для охорони здоров'я, треба, щоб все-таки підтримати підприємців, треба підтримати людей малозабезпечених, яким сьогодні важко. І тому, бачачи стратегічні питання, було прийнято програму «Вінничани важливі». І в рамках цієї програми ми закумулювали ресурс для охорони здоров'я, а це на сьогодні, за уточненими даними, майже 89 мільйонів, які додатково отримала охорона здоров'я для різного роду завдань щодо протидії хворобі, протидії пандемії. Це і нове обладнання, це і захисні засоби індивідуального захисту для лікарів, це і лікарські засоби, які необхідні, це і ПЛР-лабораторія, яку ми розуміємо, що потрібна, тому що лабораторний центр, потужно так працюючи, фактично ми бачимо, що кожного разу все більше і більше зразків матеріалів беруть і необхідно їх тестувати для того, щоб розуміти, коли людина розуміє, наприклад, що є проблема, вона інфікована, вона може не наражати на небезпеку інших і сама адекватно відноситись до того стану, в якому вона зараз є. Що вона інфікована, треба приділити більше уваги собі, треба слідкувати за своїм здоров'ям, консультуватися і таким чином бути в подальшому здоровим. Тому я думаю, що і стратегія, і ті напрацювання, які ми зрозуміли, що треба робити спільно всією територіальною громадою, підтримуючи і бізнес,
підтримуючи і людей, яким сьогодні важко, малозабезпеченим. Це все те, що, ну, якби планомірно мало бути зроблено. Зрозуміло, що це вимоги 20-го року, і ми їх виконали. Ще отже, виконуємо і вимоги 2030-го, я в цьому переконаний. Але сьогодні хочу сказати, що це спільна робота усієї територіальної громади, і ті здобутки, які у нас є, це, напевно, вклад кожного громадянина. Хтось своєю роботою на підприємствах і сплачуючи податки, хтось в бізнесі, хтось сьогодні в освіті, хтось в охороні здоров'я, хтось в культурі, і це теж не треба забувати. Сьогодні і заклади культури перейшли на новий формат, і спорту, роботи. Тому всі спільно ми робимо все для того, щоб в нашій територіальній громаді комфортно жилося, щоб вінничани відчували, що вони важливі. І хочу, щоб це і далі було, тому що до кінця року ще є час, і непростий час, осінній, коли ми розуміємо, що буде посилюватись пандемія, і нам це треба витримати, вистояти. Викликів ще достатньо, але, як показує практика, ми, вінничани, все ж таки здатні їх долати. Більш того, долати гуртом. Галина Анатоліївна, я дякую вам, що ви знайшли вільний час і відповіли на мої питання. І мало хто пам'ятає, але 100 років тому ми, вінничани, вже пережили свій перший карантин 2020 року. Ми зробили це знов. Друзі, до кінця року викликів залишається, ну, принаймні, більше, ніж нам хотілося. Однак, як показує практика, ми, вінничани, здатні долати будь-які виклики абсолютно розумно, ставлячись до них всіх, до викликів часу, до викликів політики, економіки та будь-чого. І слоган сьогоднішнього дня доволі простий. Вінничани дійсно важливі. Так було, так є і, сподіваюсь, так буде завжди.